І на завершення розкажу про український метелик, який дивує світ. Серед палючого сонця постелі в американському штаті Невада триває фестиваль незалежного мистецтва Burning Man. Щорічно з усіх куточків світу тисячі людей з'їжджаються у США, аби провести 9 днів у колі однодумців і представити арт-спільноті свої творіння. Цьогоріч українці представили свою інсталяцію – великий різнокольоровий метелик. Над проектом працювало 11 наших земляків із 3 абсолютно різних країн – України, Таїланду і Америки. Скульптура двостороння, на ній петриківський розпис. Зверху – люмінесцентні фарби, тож вночі комаха світиться. Зокрема, святковості додають LED-стрічки.